Від трави і сліду не лишилося, а взагалі тут зелена зона. Попри це, автівки припарковані на газоні практично завжди. Звісно, що ненормально. Ну, і за недостатки парковочних місць воно так і виходить. Тому так. Ситуація, звісно, неправильна, але ж виходити якось треба, куди людям машини паркувати. І все, так і ставлять. А якщо працюватимуть паркувальники, то люди не будуть тут залишати автівки. Я маю на увазі поліцію. Усе елементарно. Так, місць для паркування в Ужгороді бракує, але і зелені зони треба берегти. Обурює така ситуація не тільки містян. Знають про традицію паркуватися на газонах і в міській раді. Ситуацію вивчили і знайшли вихід. Встановлять тут антипаркувальні стовпчики. Потрібно провести такі обмежувальні стовпчики встановити, для того, щоб не псувати і зелену зону, і потім не загрязнювати наше місто. Це з департамент встановить, там мають на ці види робіт, мають бюджетні призначення, тому це буде зроблено. Протокольне доручення на встановлення обмежувальних стовпчиків на Київській набережній дали члени виконавчого комітету міськради на останньому засіданні. Так збережуть імідж Ужгорода як зеленого та туристично привабливого міста.